Доброго дня! Ми переселенці з міста Лисичанська. Це моя родина та старший син пішов гуляти. Ми переїхали до міста Дніпра. В мене четверо діток. На даний момент ми знаходимося зараз у Дніпрі. Хочу вам немножко розказати. На той момент, коли до нас прийшла війна, ми дуже злякалися. Ми просто не могли повірити, що наступила війна. Наше життя дуже змінилося після 24 лютого. Нас змусили покинути наші домівки, наше місто. Нам було дуже складно жити під обстрілами. Дуже-дуже було складно. Найстрашніший момент був той, коли ми спали і проснулися от того середи ночі, коли почали стріляти, горіти на нашій вулиці дома. Ми побігли в домашній наш погреб з маленькою дитиною на руках. Після того ми пішли жити в бомбосховище від заводу нашого. Ми там прожили півтора місяця. Було дуже складно, там сирость. Я з маленькою дитиною. Я не працювала, тому що я зараз у декреті знаходжусь. У мене маленька дитина. Діти дуже лякалися, плакали. Маленька дитина очень постійно плакала. Як тільки бахкало, так він дуже-дуже лякався. У мене четверо діточок. Старшому 15 років, зовут його Дмитро. Другому синочку 14, нещодавно спомнила, зовут його Євген. Потім донечки моєї улюбленої 9 років, зовут її Каролина. Тихо. І молодшому синочку зараз 7 місяців, зовут його Микитка. Пільги я державні не отримую. Ми тільки переїхали до міста Дніпра 4 травня. Тільки почали оформляти переселенчески. Зараз ми живемо у місті Дніпрі на орендовані квартири. Квартира дуже дорого коштує, нам дуже складно. Нам потрібна допомога з продуктами харчування, з памперсами, дитячою сумішою, оренда квартири, одяг, таке інше. Майбутнє України, я думаю, буде дуже-дуже складне, тому що війна дуже все нам зруйнувала. Наше всі життя, наші всі домівки. Ну і тому подобне. Це дуже буде складне майбутнє України. Світ має почути, що війну треба закінчити. Вмирають маленькі діти, люди усі, вони ні в чому не винні. Боюся, саме найбільше, це щоб діти залишилися усі живі, і всі люди. Щоб цієї війни не було, і всі життя залишилися, домівки. Тому що це дуже складно жити у чужому місті, і це дуже-дуже для нас складно. Дякую вам велике за те, що у вас є такий фонд, і ви допомагаєте родинам, тим, хто постраждав зараз у такий момент.